За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув український військовий. На Луганській ділянці лінії розмежування російсько-окупаційні війська 7 разів порушили режим тиші. В 3 епізодах ворог використав міномети та ствольну артилерію різних калібрів. На Донецькому напрямку бойовики один раз із застосуванням піхотного озброєння обстріляли наших оборонців. Щодо обстановки на лінії зіткнення від початку поточної доби. До 12.30 російсько-окупаційні війська 4 рази відкривали вогонь на Луганському напрямку. Вночі зі станкових і ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали захисників Травневого. А під ранок з ручних протитанкових гранатометів і кулеметів вели вогонь по опорних пунктах підрозділів об'єднаних сил неподалік Луганського. Зауважу, що обидва ці обстріли тривали по 15 хвилин. В останньому випадку наші воїни відповіли противнику зі штатного піхотного озброєння. Також адекватно відповідати ворогу після 10-ї ранку довелося військовослужбовцям Збройних сил України, які виконують бойові завдання біля Оріхового, коли окупанти застосували станкові, протитанкові і автоматичні гранатомети. Ще один ворожий обстріл з наших позицій у цьому районі вже зі 120-мм мінометів розпочався з опів на 12-ту. У Берліні пройшов саміт з питань Лівії. Західні країни домовилися посилити збройне ембарго щодо країни, а також змогли домогтися хиткої угоди про припинення вогню між двома сторонами конфлікту. На зустріч прибули представники міжнародно визнаного лівійського уряду, а також генерал Халіфа Хафтар, який намагається повалити цей уряд і захопити Триполі. Втім, розбіжності між сторонами поки настільки великі, що вони не зустрічалися віч на віч, а лише провели переговори з посередниками. Все, включая такие региональные организации, как Лига арабских государств, ЕС и, конечно, Африканский союз, пришли к мнению, что нам необходимо политическое решение. В последние дни стало очевидно, что решить вопрос с военной силой невозможно. Это только усилит страдания людей. Представники західних країн зазначили, що цей саміт повинен стати основою для постійного припинення вогню в Лівії. Мы не можем следить за тем, чего не существует. Прекращение огня нужно добиться в реальности. У нас есть соглашение. Главный вопрос в том, готовы ли все стороны конфликта, которые сегодня пообещали поддержать прекращение огня, на самом деле этого достичь. Мы понимаем, что подписей, которые сегодня поставили, недостаточно. Нужен последующий процесс. Мы сформируем специальный комитет, который будет следить за выполнением принятых сегодня решений. Генерал Халіфа Хафтар напередодні конференції наказав припинити відвантаження нафти в портах на східному узбережжі Лівії, що може сильно вдарити по економіці країни. Центр контролю захворювань Південної Кореї підтвердив перший випадок захворювання на новий коронавірус із китайського Ухання. Хворобу виявили в 35-річної китаянки, яка прилетіла з Ухання в міжнародний аеропорт міста Інчхон. У неї була висока температура і її відразу відправили в лікарню. Диагноз у пациента подтвердили на стадии карантина. С местными она не контактировала. Сейчас мы проверяем всех, с кем она вступала в контакт, включая пассажиров и экипаж. Влада південно-корейського Інчхону повідомила, що створила екстрену систему карантину, яка найближчим часом працюватиме цілодобово, зокрема, у жвавий період під час китайського Нового року. Раніше в четвер перший випадок захворювання також підтвердила Японія. Чоловік віком близько 30 років заразився під час поїздки в Ухань, епіцентр поширення вірусу. Я слышал, что этого человека уже выписали, но мы будем проводить карантин и со всей серьезностью подойдем к ситуации. Загалом у світі офіційно підтверджено вже більше ніж 200 випадків зараження новим вірусом. Зокрема, 2 випадки в Таїланді. 3 людини померли. Тим часом у 3 великих аеропортах США – у Лос-Анджелесі, Сан-Франциско і Нью-Йорку – почали перевіряти пасажирів, що прибувають з Ухання. Їх відводять у спеціальне приміщення, де проводять опитування, а також вимірюють температуру тіла. Здебільшого пацієнти скаржаться на підвищену температуру, головний біль і ускладнене дихання. Ліків проти вірусу немає, і лікування полягає в тому, щоб полегшити симптоми. У гватемальському місті Текун-Уман поруч із мексиканським кордоном зібралося щонайменше 4 тисячі мігрантів із Гондурасу.
Останні кілька днів вони діставалися сюди групами. Деякі здійснили спробу зайти на територію Мексики, але їх зупинили мексиканські прикордонники. Тепер мігранти хочуть перетнути кордон масово, сподіваючись, що так їх пропустять. Мы хотим немного потерпеть и подождать остальных, кто уже в пути. Если мы пойдем ради того, чтобы просто попытаться перейти, нас схватят, и все наши страдания будут напрасными. Мексиканська влада запропонувала центральноамериканським мігрантам роботу на півдні країни. Вона також попередила, що у США не пропустять тих, хто не потребує притулку. Зараз у тимчасових таборах у Гватемалі розмістилося майже 2000 мігрантів. Вони чекають рішення міграційної служби Мексики. Мексиканский консул сказал, что будет рассматривать каждый конкретный случай, учитывая просьбы и положение просителей. Это займет много времени. В первую очередь будут рассматривать заявления женщин и матерей с детьми. Мигранты продолжают прибывать, и складывается чрезвычайная ситуация. Наприкінці 2018 року в Центральній Америці сформувався так званий «караван мігрантів» із декількох тисяч осіб. Вони рушили до Мексики, щоб перетнути її і дістатися до США, де сподівалися знайти краще життя. Однак президент Дональд Трамп пообіцяв захистити кордони країни від нелегальних мігрантів. У травні минулого року він пригрозив обкласти митом товари з Мексики, якщо та продовжить сприяти міграційній кризі. Згодом уряди обох країн зуміли домовитися, і з того часу Мексика успішно стримує потік нелегальних біженців. У гірському масиві Аннапурна в Непалі зникли безвісти 7 людей. Це 4 туристів із Південної Кореї та 3 непальських гідів. Як повідомляється, на стежку, по якій вони рухалися, зійшла лавина. Ще приблизно 200 осіб евакуювали непальські рятувальники. Около 200 человек, туристы, их гиды и другие помощники, а также люди, которые там застряли, были перемещены в безопасное место. Пропавших без вести ищут. Лавина зійшла у зоні приблизно за 150 кілометрів на північний захід від столиці Непалу – Катманду. В районе, где в пятницу сошла лавина, снегопад, и лавины продолжают сходить. Снежный покров мешает поисковой операции. У Непалі, щоб вирушити в гірський похід, потрібно отримувати дозвіл від влади. Туристи, які чекають видання таких дозволів, обіцяють бути обережними. Ми збираємося в поход, но будемо дуже осторожні. Нам розказали, що там немного опасно, йде сніг. Нам показали фотографії, тому ми будемо осторожні. І якщо виникнуть проблеми, повернемося. Гора Аннапурна на північному заході Непалу – 10 за висотою з 14 восьмитисячників світу. Щорічно її базовий табір відвідують тисячі туристів. На доходи від туризму перепадає 4% непальського ВВП. Станом на 1 січня 2020 року середній розмір пенсії в Україні – 3082 гривні. Про це повідомили в Пенсійному фонді. Наразі в Україні налічується близько 11 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів. У фонді повідомили, що минулого року середня пенсія в Україні зросла на 16,5% або ж на 437 гривень. У 2020 році розмір мінімальних пенсій збільшуватиметься, оскільки з 1 грудня зріс розмір прожиткового мінімуму. Щоправда, зростатимуть виплати вельми повільно – на 74 гривні. Отже, після перерахунку пенсіонери отримуватимуть 1638 гривень замість 1564. Наступний перерахунок мінімальних пенсій заплановано на 1 липня. Виплати зростуть до 1712 гривень, а після 1 грудня поточного року сума збільшиться до 1769 гривень. Найбільше підвищення пенсії відчують ті, у кого вона максимальна – з 15640 до 16380 гривень. Статки 2153 мільярдерів світу у 2019 році були більшими, ніж у 4 мільярдів 600 мільйонів людей, або 60% населення Землі. Про це мовиться у доповіді благодійної організації Oxfam. У ній зазначено, що 1% найбагатших у світі людей володіє статками, що більше, ніж удвічі перевищують статки майже 7 мільярдів 600 мільйонів людей. Oxfam зазначає, що кількість мільярдерів подвоїлася за минуле десятиліття. У доповіді також порушується питання гендерної нерівності. Автори доповіді зазначають, що 22 найбагатші у світі чоловіки володіють більшим капіталом, ніж усі жінки в Африці.
Додамо, що за даними ООН, загальна кількість людей, що живуть на землі, у травні 2019 року сягнула 7 700 мільйонів осіб. У найближчі 5 років Китай має намір зменшити виробництво і використання пластику з метою боротьби з забрудненням. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Згідно з планом, який опублікувала Національна комісія з розвитку і реформ КНР, до кінця поточного року нерозкладні пластикові пакети будуть заборонені в супермаркетах і торгових центрах у великих містах Китаю, а також у службах доставки продовольства. До 2022 року планується значно скоротити використання одноразового пластику в електронній торгівлі, експрес-доставках і їжі на винос, одночасно просуваючи альтернативні матеріали. Китай також планує створити систему виробництва, розподілу, споживання, перероблювання та утилізації пластмасових виробів до 2025 року. Тисячі обвуглених дерев, випалена земля і тиша. Такою стала після пожеж долина Кенгуру в австралійському штаті Новий Південний Уельс. Если прислушаться, то кругом тишина, нет ни звука, душераздирающее зрелище. Десятки австралійських добровольців об'єдналися, щоб допомогти тваринам, які втратили середовище проживання. Вони роблять дерев'яні будиночки для опосумів і розвішують їх на деревах. Мы ищем деревья с кроной побольше, как это. Тогда у животных будет тень, и они смогут лазать по веткам. Волонтери також встановлюють годівниці і поїлки. За тиждень зробили 80 штук. Знаете, многие думают, что пожертвовали немного денег и достаточно. Но дело не в деньгах. Нужно постоянно помогать, пока не восстановится лес и у животных не появится места для жизни. А це острів Кенгуру. Тут ветеринари лікують від опіків коал і інших тварин. У них опалені лапи, мордочки і тіла. Эти ожоги у них уже несколько недель, и животные передвигались на обожженных лапах. Я увидела, наверное, самое плачевное состояние костей у кенгуру и некоторых валаби. Ужасно видеть эти страшные травмы. Щодня ветеринарам приносять від 5 до 10 постраждалих тварин. Прошло несколько недель после пожаров, и мы находим все меньше живых животных. Сейчас им еще хуже, чем было сразу после пожара. Ожоги на лапах намного больше. Масштабні пожежі охопили Австралію в серпні минулого року. Вони почалися через спеку та посуху, а також через удари блискавок і підпали. Загинуло 25 осіб, кілька зникли безвісті. За підсумками фахівців, загинули та постраждали мільйони тварин. Також згоріло понад 6 мільйонів гектарів лісу, знищено 2,5 тисячі будівель, 1300 з них – житлові. Здебільшого постраждали штати Вікторія, Новий Південний Уельс і Квінсленд. Минулого тижня там почалися дощі. Пожежники кажуть, що вони хоч і не погасять пожежі повністю, але допоможуть їх стримувати. Гранат, фенхель, цибуля, порей, томати й інші овочі та фрукти стали експонатами незвичайної експозиції в Музеї американського мистецтва Вітні в Нью-Йорку. Цю виставку можна дійсно назвати їстівною. Коли гості вдосталь намилуються експонатами, усі овочі та фрукти знімають із п'єдесталів і відвозять на кухню. Там кухарі роблять із них вітамінний салат. Процес приготування демонструють на екрані. Автор виставки – американський художник Даррен Бадер. Куратор експозиції зазначає, що їжа – вічна тема. Думаю, приготовление салата – это гениальный поворот на выставке. Даррен сам считает, что простая демонстрация фруктов и овощей, возможно, не совсем полноценная идея. Гості чекають півгодини, а потім готову страву доставляють у залу. Настає час дегустації. Мы разучились правильно относиться к еде, став слишком суетливыми и легкомысленными. Мы должны вернуть традиции себе и обществу в целом. Еду можно назвать хорошей, если знаешь, что она качественная, знаешь ее происхождение, а приготовленная с любовью и тебя наполняет любовью. Здесь я по-настоящему почувствовала, что плоды превращаются в искусство. Все наблюдали за этим с большим вниманием. Очень хорошо, когда умеешь все это ценить. Їстівна виставка, присвячена овочевим і фруктовим салатам, триватиме до 17 лютого.